Точно якийсь, блін. Ну, то це якийсь бомж, але лазить, блін, ходить, пробує дачу відкривати. А ще один підійшов. Виявляється, звідти з Вайбера, не записуючи. Алло? Алло? Я зараз 24-й будинок, перехрестя Симоненка, Бугаєва, Кошка. Його старенька зараз. Я в ньому самому в під'їзді, ваша поліція, повертайте направо зараз, їдьте далі, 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 далі їдьте. Ні-ні-ні, проверіло. Я ж вам сказав направо. Та я навіть дивлюся з будинку, вони ззаді вас зараз, така плечка, бачите, вони посилують. 3 хвилини займається запис. Зараз один стоїть на складі, біля поліції ззаду зразу, в капюшоні чорному, ви побачите. А двоє йдуть на дачі. От я вас веду, я вас бачу з вікна, я тут в під'їзді. Вони зараз дергають ручку якоїсь дачі. От зараз справа, бачите, що той чоловік на дорозі? Так, а далі за ним 50 метрів, двоє лізуть через квартал чи щось таке. 50 метрів далі, побачите по дорозі. Вон, де славута стрібляста? Перед вами машина стрібляста і не справа. А цей, що ззаду, вже розвернувся. Я вас буду тікати. Давайте. От сучара. І що? Так, знімай через цей телефон, швидко. О, як пробігли. А ну стоять, тихо, все нормально, все добре, все добре. А ну, хто такі розказує? Жахтіти. Пішли, товариші. Тихо, тихо. То, що може якісь бути наші. О, вже все село підтягнулося. Він так, типу, розвернувся, так, типу, оп-оп, і немножко пішов. Давайте, пакуйте їх. Так, швидко зараз поліція реагує, будь ласка.